станом на сьогодні у нас біля 4 тисяч вимушено переміщених осіб. Цей проект і реалізовувався з цією метою. Ми звернулися до посольства Чехії, вони пішли нам на зустріч, і ще в минулому році були виділені кошти. Чеський уряд виділив біля 800 тисяч євро. За ці кошти вони провели тендер і придбали модульне містечко. На сьогодні залишилося проживати у одній школі, в одному дитячому садочку біля 70 осіб. Я рад бути у вас, знам'янки, по случаю завершення цього проєкту. Україна в внутрішній політиці для Чехії в настоящее время является приоритетом номер один. У Знам'янці відкрили модульне містечко для переселенців. Житло будували коштом Чеської Республіки. У модульне містечко планують переселити близько 70 осіб, які наразі живуть у одній із шкіл міста та дитячому садку. Під час початку повномасштабного вторгнення в нас була така телефонна розмова, чи можна якась там допомога там для переселенців, житло. По-перше, було так от запропоновано там 6 будиночків. Ну, кажу, мало людей, багато, в місті мешкає близько 4 тисячі переселенців, дуже велика кількість. Потім ми провели перемовини, я їх умовив на одноповерхову забудову. На третій місяць перемовин ми вже мали модулів 50 штук, двоповерхова забудова на 70 ліжкомісць. Будівництво відбувалося на протязі 3 місяців, вартувало воно Чеській Народній Республіці 20 мільйонів чеських крон. Для нашої громади це вартувало десь 600-800 тисяч гривень. Ми із свого бюджету виділяли кошти лише для підводу комунікацій. Це ми виділили водоканалу біля 400 тисяч на підведення води і підключення каналізації. Біля 400 тисяч – це комбінат комунальних послуг, це огорожа, асфальтування. Житлові модулі обладнані ліжками, готовими до використання, та шафами. У кухні наявний посуд, електроплити, холодильники. За словами представника чеського посольства в Україні Якуба Левандовські, це найбільший їхній проєкт для переселенців в Україні. Столова, кухня, санвузли, душові, тобто все для того, щоб людина себе почувала комфортно. Вибрали саме це місце, тому що воно розташовано поруч біля Чорного лісу. Люди, які до нас приїздять, це люди, які бачили лихо війни, і вони, мабуть, потребують більше, ніж ми, тиші і такого спокою. Майбутні жителі модульного містечка радо зустріли перспективу переїзду. Єдине, що їх непокоїть – мала кількість вільного місця. Ми дуже раді, спасибо. Я, наприклад, з Бахмута, взагалі жилье розбите. Просто що вещей, звісно, у нас багато, чи поміститься туди все. Мені підходить. Наскільки ми там довго пробудемо, неізвісно, але все одно, поки на це час, може, навіть зимувати тут ще прийдеться, але все одно, мені це підходить, я согласна переїхати. Желательно побыстрее бы, конечно, нас перевезли. Ну, а хотелось бы уже, конечно, домой, очень. Це тимчасове житло. І далі, я думаю, що і держава, і органи місцевого самоврядування будуть працювати над тим, щоб забезпечити людей вже тим житлом. Або це буде відновлюватись там, де вони проживали. Але ще є певні проблеми. Ми розуміємо, що наші Збройні Сили зараз працюють над тим, щоб звільнити ті території тимчасово окуповані. Або десь, можливо, хтось залишиться. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.